OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Нова ера інформаційних операцій. І чим може допомогти Києву лавина тривожних сигналів із США? Аналіз мегафонної дипломатії Байдена. З осені 21-го року, коли чисельність російських військ біля кордонів України знову почала зростати, Сполучені Штати не послаблюють потік тривожних повідомлень про серйозність російської загрози. Білий Дім на рідкість активно публікує розвіддані, ділиться ними із союзниками, називає терміни можливої операції Кремля і викриває передбачувані сценарії Ерефії щодо фальшування приводу для вторгнення. Проте інтенсивність інформаційних зусиль Білого Дому навколо загрози російського вторгнення – це не лише знак стурбованості ситуацією, але й частина цілеспрямованих заходів для запобігання такій атаці. До такої версії схиляється низка американських аналітиків, які звернули увагу на цю кампанію Білого Дому. Інформаційна кампанія влади США у протистоянні з Росією відкрила новий фронт для конкуренції між двома державами. Американські чиновники багато років нарікали на те, що коли справа доходить до інформаційних воєн і битв за серця та уми, Сполученим Штатам доводилось боротися із в'язаними за спиною руками. Тепер на тлі загострення глобальної кризи навколо України адміністрація Джо Байдена, схоже, розробила ефективну техніку ведення інформаційної війни. Замість того, щоб дозволяти Путіну вільно поширювати абсурдні конспірологічні теорії про антиросійські змови за участю Заходу та України, Білий Дім вирішив діяти на випередження та дати відсіч, публікуючи звіти розвідки про спроби Росії створити привід для вторгнення в Україну. Британська влада також повідомила про плани РФІ встановити в Україні маріонетковий уряд, а потім і розвідка США заявила, що Кремль має намір сфабрикувати атаку України і використовувати натуралістичний пропагандистський відеоролик про неї, щоб потім використати як привід для військової операції. Крім того, США за останні тижні оприлюднили безліч деталей щодо пересування російських військ біля кордонів з Україною та своїх оцінок ймовірності російського вторгнення. Адміністрація Байдена навіть поділилась інформацією про ймовірні розбіжності в лавах російських військових через можливий напад на Україну. Тому якщо в минулому США були неодноразово заскочені зненацька російською інформаційною брехнею, то тепер приходить нова ера інформаційних операцій. Корисність інформаційної кампанії США полягає хоча б в тому, що Вашингтону вдається кидати пісок у шестерні російської військової машини і змушувати російську владу ставити запитання, а звідки західні спецслужби беруть цю інформацію? Це може привести Росію до пошуку зрадників у своїх лавах. Превентивні повідомлення також нейтралізують російську пропаганду та дають можливість США спробувати контролювати наратив, а не поступатися Путіну та його пропагандистам. З огляду на зростання значення інформаційних операцій у сучасній війні, це неабияке досягнення. Це вже окупилося серйозною єдністю Заходу перед російськими загрозами Україні. Мінуси мегафонної стратегії США не такі серйозні. Якщо війни не станеться, усі будуть говорити. Хвалити Господа, її не сталося. Насправді, малоймовірно, що росіяни проведуть велику операцію, а ймовірність дрібнішою є нижче 50%. І є переконання саме в тому, що адміністрація Байдена зайняла таку жорстку позицію щодо цього питання. Путінські претензії до євроатлантичного всесвіту прогнозовано здулися. В сухому залишку підтвердилась версія, що всі понти про ядерний попіл над Вашингтоном завершаться саме українським питанням. Після макронівського вояжу російський МЗС викотив ультиматум конкретно Україні. Ми переконані, що добитися деескалації ситуації навколо України можна дуже швидко. Для цього треба припинити постачання Україні озброєнь, відкликати з її території західних військових радників, інструкторів, припинити спільні навчання ЗСУ та країн НАТО, а також вивести всі раніше надані Києву озброєння за межі української території. Марія Захарова, речниця МЗС Росії. Переговорне цунамі і путінські ультиматуми аналізуватиме дипломат, колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Вітаю вас, пане міністре, в студії телеканалу «Еспресо». Отже, як то кажуть, все таємне стає явним. І Кремль ротом Марії Захарової озвучив свої вологі мрії. Так, тобто всі ті історії про величезні червоні лінії, які вони там прокреслюють до НАТО з відмоткою до 97-го року, вперлися, як зрештою ми з вами і прогнозували свого часу, в українське питання. І от тепер Кремль викотив
ультиматум Україні. Ну, я б точно не боявся те, що каже Захарова. Якщо ми Путіна не боїмося, то Захарова точно йде. Ну, тепер модно казати, йде лісом, бо ж не знаю, куди вона там йде. Насправді Путін вимагає декілька ключових положень від Заходу. Перше, це, звичайно, переділ сфер впливу. І наїзка сфер впливу для Росії. Китай тут дуже уважно за цим дивиться. Він теж хоче свої сфери впливу. У нього вони виглядають дещо інше. Та й потуга Китаю і економічна, вона дещо інша. А друге питання, тут маєте рацію на 101%, це, звичайно, ми. І це не про гарантії. Путін ні в які гарантії не вірить. Він сам всі гарантії порушив. Тобто, які були в угодах, які були в будові, ну всі, які тільки в принципі можливо, і він вважає, що його все одно розведуть. Тому він хоче бетонних гарантій. Бетонні гарантії для нього – це паспорти, які він видає в Україні, причому не тільки на окупованій території, і у нас видає. Як ви пам'ятаєте, Путін казав, що кордони Росії там, де російські громадяни, російські паспорти і російська мова. Це, звичайно, Донбас, який має бути інтегрований в Україну як троянський кінь, повністю контрольований Росією, ми за це платимо і за це ще й руйнуємо українську державність. Але цього замало. Він хоче, звичайно, щоб ми не стали ані членом НАТО, ані членом ЄС. Він про це говорив Макрону, говорив американцям. І четверте, і це теж важливо розуміти, і це порушувалося з американцями, він каже, що ви з України робите антиросію. А мені потрібно, щоб це була або Росія, або проросія. Тому він хоче безпосередньо впливати і на нашу внутрішню політику, і на нашу зовнішню політику. Тому хоче просто мати нас в сфері свого домінуючого впливу. В ідеалі Новоросію до себе, а все інше як буфер сфери домінуючого впливу. От саме це його ключова мета, а не те, як це каже там Захарова чи якесь інше чудо в Росії. Вони під столом кажуть набагато більше, ніж озвучують офіційно, навіть з боку МЗС. На вашу думку, пане міністре, в який спосіб зараз буде розвиватися оцей от сценарій? Так? Вони готуються. Не факт, чи це зараз неодмінно закінчиться Гляєвіцем з російського боку, але в будь-якому разі вони готуються. І тут як мудро виходити з теперішньої ситуації нам? Я вважаю, що вони найближчим часом не будуть робити масованого вторгнення. По-перше, вони цього не можуть. Вони прекрасно розуміють, що в країні, де більше третини людей готові зі зброєю в руках, навіть за офіційними опитуваннями, боротися проти них, будь-які ланцюжки, там, паливні чи щось таке працювати не будуть. Українці їх просто знищують. Розпочнеться полювання тут за всіма, полювання не в такому цинічному сенсі, а в тому сенсі, що під ногами буде горіти земля. Ну і третє, вони прекрасно розуміють, що ми спробуємо перенести бойові дії також на їх територію. І вони прекрасно розуміють, що це призведе до дуже значних втрат в іміджу і Путіна, і російського режиму.